Дуже велике спасибі вам, що ви прийшли. Ми почали цей рік з того, що ми видали дві чудові книжки. І якраз от сьогодні презентація цих двох книжок. Презентація книжки Ірини Климової. Нам дуже приємно, що ми одне з головних завдань нашого видавництва і нашого журналу «Радуга» – відкривати нові імена. Тобто ми всі знали, що є чудовий, талановитий художник Ірина Климова, чудовий знавець історії, не випадково вона працює директором музею Шолома Аліхіма. Але ніхто не знав, що вона намагається писати оповідання. Ми про це дізналися, попросили, щоб вона показала нам свої перші оповідання. Ми їх надрукували у журналі «Радуга». Вона побачила, що ці оповідання, що нам ці оповідання читачам сподобалися. І вона почала, не знаю, чи пише зараз картини, але почала писати оповідання. І я дуже вдячна вам, пане Ковальський, Галині, яка дуже делікатно редагує мої ці оповідання. Ну, дійсно, в нормальному житті я художник. І я навіть не збиралася писати. Я писала якісь тоді такі популярні, мені було дуже багато. Тобто, ну, вже щось таке писала. А потім, ну, сталося так, що... Здається, пан Степурін зробив такий вечір, де кожен мав, хто виступав, розповісти про історію свого кохання. Ну, це така делікатна тема, і я розповіла. Історія неймовірна. І я її потім я її записала. А мені сказали, запишіть. Ну, дуже цікаво. Мій Яну подарував отаке золоте перо. Це був 22-й рік. Так? І він сказав, дідушка, діда, щоб дідуля, щоб ти написав нову книжку. Я кажу, ти що, ти сам додумався до цього? Я думав, тебе бабушка навчила? Ні. Тебе мама навчила? Ні, я сам так хочу, я тобі бажаю, напиши нову книжку. У мене вже була книжка, видали у видавництві «Сальних книга», і вже вона раритет, вона була видана в 2018 году. Три кольори білого собаки. Ну, вона така, детектив з ефіризмом і з еротизмом. Тому я його швидко розкупив. Я навіть не можу знайти нічого. І ось я, вдохновлений Арсенієм, і ще взагалі, коли почалася війна, я не буду вам всім розказувати, які ці емоції у всіх у нас були, у всіх вони були. Чому у пошуках сіна для коней та закоханих? Є такий польський письменник, юморист, у нього багато афоризмів. Взагалі він народився в Лемберзі, а його Станіслав Лець. І він написав «Сіно для коней закохані пахне по-різному». Тобто це переробка його афоризму. І оце я потрошки почав писати. Ну, тут розповідь, мій орієнтир був написати про коней, тварин, як вони під час війни у нас, у нашій державі, як живуть, які проблеми. Тут є
Взагалі тут є про людей багато, але я не буду зараз на цьому зупинятися. Ви всі це переживали, всі знаєте. Я тільки буду казати про коміки.